вже пройшло, ну, багато років, як Віра Олександрівна, ну, фізично не працює на радіо, але досі зберігається оце відчуття, коли ми готуємо якусь програму, ну, взагалі у нас ефір на радіо, то не дай Бог, щось ми там десь схибили, якось не так говоримо або записуємо, відразу в голову приходить думка, що це ж буде слухати Віра Олександрівна. І що ж вона скаже? Вона ж зараз подзвонить, вона ж зараз проаналізує. Ми просто, навіть коли готуємо передачі, то я особливо, то я завжди думаю про те, що в першу чергу це буде слухати Віра Олександрівна. І що вона про це скаже? Це людина талановита, людина дуже така доброзичлива. Людина, як кажуть у нас в Україні, дуже толкова. Вона знає, де, що, коли, кому сказати. Де треба бути в потрібний час, в потрібному місці, зустрітися з потрібною людиною. Я дуже багато в житті від неї почерпнула. От по чому визначають вік жінки? Да, можна навести глянець, як зараз модно говорити, от, але це далеко не все. Але коли потухлі очі, це ніщо. А от Віра Олександрівна, вони завжди горять. В такому віці вже досить важко говорити про секрет молодості. Але все ж таки, в житті було дуже багато негативу. Але у мене був основний позитив. Моя прекрасна родина, прекрасна. І діти, і онуки, і правнук. І головне, і це моя робота. Робота журналістки, робота на радіо. Я вважаю, це був основний такий двигун всього настрою, всього, та взагалі всього мого життя.